Вітаю, відкритий, продовжую свою роботу. Як завжди, оці порі новини. Для вас працює Марія Трибушенко і про головні події четверга далі у випуску. Сучасний спецтранспорт для захисників порядку. Поліціянтам Дніпропетровщини передали 18 новеньких автівок. Коси на благодійність. Шестирічна дніпрянка Аліса обстригла волосся, щоб з нього зробили перуку для онкохворих дітей. Літературна феєрія. 3 вересня у Дніпрі відкривається традиційний букспейс. І про це та інше більш детально. Нові авто для поліціянтів. Підрозділи головного управління Національної поліції Дніпропетровщини отримали 18 нових службових машин. Спецтранспорт придбали коштом обласного та державного бюджетів. Ключі від нових авто вручили керівникам районних підрозділів поліції. 5 машин вирушили до Криворізького районного управління, 2 – до Нікопольського. Решта поїхали до Дніпровського, Павлоградського, Синельниківського, Новомосковського, Кам'янського районів. Ось ці красені автомобілі допомагатимуть нести службу правоохоронцям Дніпропетровщини. Сертифікати і ключі від нових машин отримали керівники районних підрозділів поліції. Старший інспектор Олександр Рябовіл опікується безпекою мешканців Жовтих Вод. Каже, автомобіль високого класу дуже надійний, тож на роботі не підведе. Отримання нового автомобіля завжди важливо, тому що в процесі експлуатації автомобільний парк зношується, і якщо ти впевнений, що автомобіль надійний, що він не підведе, а новий автомобіль він є надійніший, то це завжди свято, завжди радість для тих співробітників, які будуть його використовувати. Юрій Ляг теж з Кам'янського району. На його території багато сіл, а значить і бездоріжжя. Тож таки позашляховик стане у пригоді. Для нас це велике підспор'я, тому що район у нас великий. Протяженість району приблизно около 70 кілометрів. Тобто від одної точки, десь самої дальньої точки, 70 кілометрів. Тому, звісно, огромне спасибо руководству, що виділили мені такий автомобіль, внедорожник. Тому що розстояння великі. У поліції зазначають, потреба у новому службовому транспорті є. Зараз в 47 територіальних підрозділах Дніпропетровщини працює 8,5 тисяч людей. Сучасні автівки допоможуть оперативніше реагувати на виклики. Потреба дуже велика в автомобілях. Повірити, цих 18 автомобілів на такий великий підрозділ, таку область, ну це дуже замало. Але я надію, що в подальшому і централізовано з Національної поліції, і за участі місцевої влади, за участі громад, ми будемо ці автомобілі продовжувати отримувати. На урочистій церемонії поліціянти отримали не тільки ключі від нових авто. Найкращих нагородили грамотами Верховної Ради України. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Безпека школярів на дорозі. Торік за участі дітей в Україні сталося понад 3300 аварій. 409 з них спровокувала саме малеча. Тож, аби таких трагедій не було, поліцейські навчають учнів дніпровських шкіл правил дорожнього руху. Як вони це роблять, бачила наша Галина Ізмайлова. «156 дітей загинуло на українських дорогах за рік, 2020-й. Ще понад 3,5 тисячі хлопчиків і дівчаток травмувалися. Такі дані наводить Центр громадського здоров'я. У Дніпрі з початку 2021-го в аваріях постраждало 20 неповнолітніх. Виправляти ситуацію взялися поліцейські. Діти, як називається лінія? Стоп, лінія. Біля неї що ми робимо? Повністю зупиняємось, дві ножки ставимо». На тренінгу з півсотні учнів 120-ї школи. Правильно переходити дорогу їх вчать на спеціальному майданчику у сквері Янгеля. Зі світлофорами, дорожніми знаками та розмітками. І світлофорчики реальні, активні. Діти змогли відпрацювати, переходити дорогу згідно правил дорожнього руху на сигнали світлофору. Так вони себе спробували в ролі водіїв велосипедів та самокатів. Як треба рухатись через пішохідні переходи і через дорогу, що треба вставати з велосипеда та перекочувати його пішки. Таких
нових інтерактивних майданчиків у Дніпрі – 3. Він потрібен не тільки дітям, але й батькам дітей. Тому що досить часто помічаю таку річ, коли батьки за своєю там зайнятістю чи нехтуванням правилом зупиняються своїми дітками. І вони їм кажуть, що тату там чи мама, а тут не можна, а тут пристебнися, а давай почекаємо, навіть попри те, що немає автомобіля на світлофорі, а зеленого знаку. Донька Інни Доценко навчається у 3-му класі. Жінка зізнається, не наважилася б дозволити їй самостійно переходити дорогу. Скільки случається аварії, ДТП, я вважаю, що да, це дуже полезна інформація. Во-первых, діти вчать правила дорожнього движення. І батьки теж для себе щось познають. А 3-ю класник Лев заздалегідь готується ходити містом без дорослих. Тож, каже, ретельно запам'ятовував усі правила, які йому розказували поліцейські. Потім, коли вже стане 5-й клас, мама мене не буде водити, я вже буду сам ходити. І, ну, пішохідний перехід я вже зрозумів, як переходити. І як що, якщо б не попасти в аварію і не попасти в лікарню, то всю вічність пролежати в постелі. 11 шкільних офіцерів поліції протягом місяця проведуть заняття з правил дорожнього руху у 152 школах Дніпра. Побувають і в освітніх закладах інших міст регіону, аби усі діти Дніпропетровщини запам'ятали найважливіше. Треба переходити тільки на пішохідному переході. Галина Ізмайлова, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі до Дня знань відкрили оновлену гімназію номер 33. Таке глобальне перетворення вперше в її історії. Від старої будівлі залишилися лише стіни. Все інше замінили, укріпили, відремонтували. Роботи тривали понад рік. Як змінився навчальний заклад, дивіться в наступному сюжеті. У стильних і затишних класах з новою технікою, обладнанням та подвір'ям зі спортивним майданчиком. В таких умовах розпочався навчальний рік для учнів гімназії номер 33 Дніпра. Маріїнська гімназія – найстаріший освітній заклад міста. Йому понад 1,5 століття. Подвійне свято, звичайно, у батьків, у дітей і, звичайно, вчителів. Тому що всі розуміють, що комфортніше працювати, комфортніше дітям навчатися, комфортніше батьків. Батькам, які знають, що відправили свою дитину в нові безпечні умови. І, звичайно, нам, вчителям, комфортніше в таких умовах навчати дітей. У навчальному закладі замінило усе. Від старої будівлі залишили лише стіни. Повністю оновили харчоблок гімназії. Його зробили дворівневим. Підвал обладнали під комори для зберігання продуктів, зверху – зона приготування їжі та їдальня. Одночасно пообідати тут тепер зможе 250 хлопців та дівчат. Батьки учнів від змін в захваті. Кажуть, заклад змінився до невпізнаваності. Наша школа дуже сучасна, вона обладнана всім необхідним для навчання. Звичайно, коли ми ще приходили до школи, яка була в старому варіанті, так скажемо, то це була кардинально інша школа. Навіть задаєшся собі таким питанням, що може і не хочеться, щоб дитина знаходилась в таких, знаєте, стінах школи. Капітальний ремонт в гімназії за рахунок державного бюджету. Нові меблі та мультимедійне обладнання придбало місто. Кабінету хімії у нас як такого, мабуть, раніше не було. І кабінети інформатики у нас були, але комп'ютери були застарі. Тому наразі ми маємо нове обладнання. Я думаю, що цей рік, як останній, мені запам'ятається надовго. Оцінив масштаб перетворення Маріїнської гімназії і міністр розвитку громад та територій. В цьому році я вже відвідував цю школу, перебував в відрядженні і бачив, в якому стані вона знаходилась. Радий, що будівельні роботи і оздоблення завершено в строк. І сьогодні ми маємо сучасний європейський об'єкт, який може подарувати відповідні умови нашим улюбленим дітям. В оновленій гімназії навчатимуться майже 800 учнів. Марія Требушенко, Роман Вишинов, Open News, телеканал «Відкритий».
У Дніпрі відкрилася реєстрація на отримання учнівських квитків для першачків. Для цього треба заповнити анкету в інтернеті. Після проходження авторизації у кожного буде особистий електронний кабінет, де батьки зможуть заповнювати дані дитини, наприклад, для перевипускання учнівського, а також відстежування інформації. Зазначимо, учнівський квиток дає право на безкоштовний проїзд у міському електротранспорті та знижку на відвідування муніципальних музеїв і театрів. Випуск квитків для першокласників запланований на жовтень. 5 та 10 класи оновлені учнівські отримують вже в грудні. В електронних кабінетах, хто зареєструвався, вони зайдуть. Якщо вони бажають замінити фотографію, вони будуть натискати «Замінити фото» і потім підписувати електронним цифровим підписом. Якщо це паперовий варіант, то ви повинні принести у школу свою фотокартку, а вже класний керівник адміністрації школи передасть її для цифрування та перевипуску учнівських квитків. Платитимуть більше. З 1 січня 2022 року в Україні зростуть стипендії учнів закладів професійно-технічної освіти, закладів фахової, передвищої та вищої освіти. Таке рішення ухвалили на засіданні Кабміну. Урядовці кажуть, треба вкладати кошти в освіту, аби стимулювати її розвиток, заохочувати підприємців інвестувати в цю сферу та мотивувати вчителів кращими зарплатами, а студентів – вищими стипендіями. Відтак, з нового року стипендії в закладах профтехосвіти зросте з 5000 гривень до понад 1200, а студенти вишів замість 1300 гривень отримуватимуть майже 2000. Також уряд виділив 150 мільйонів гривень субвенції місцевим бюджетам на створення сучасних навчально-практичних центрів. В закладах профтехосвіти стипендії будуть збільшені в 2,5 рази, а студенти вишів отримують підвищення щонайменше в 1,5 рази. Останнє підвищення розмірів академічних стипендій відбувалось в листопаді 2017 року, тому назріла нагальна необхідність підвищення соціального захисту учнівської та студентської молоді. Українська валюта святкує чверть століття. 2 вересня 1996 року гривня з'явилася, а вже за 2 тижні по тому повністю замінила купоно-карбованці. Спершу в обігу були лише банкноти від 1 до 100 гривень, проте вже у серпні 2001-го з'явилася купюра номіналом 200 гривень. В НБУ кажуть, зараз банкноти з портретом Лесі Українки є найуживанішими. Вони становлять майже чверть усього готівкового обігу. А найбільшою зараз є купюра 1000 гривень. Нині на неї припадає лише 2,5% готівкового обігу. Загалом, за даними регулятора, на початок липня 2021 року на руках в українців було майже 600 мільярдів гривень. На Дніпропетровщині осучаснюють трасу Дніпро-Павлоград. Майже всі 63 кілометри автошляху вже із новим дорожнім покриттям. Залишилося укласти верхній шар. У розпалі ремонт переправ. Загалом їх на магістралі 18. Зараз мостовики працюють на 16 з них. Штучні споруди облаштовують новітню гідроізоляцію, а на під'їздах до мостів посилили покриття. Між шарами проклали гнучку георешітку. Вона не дасть асфальту просісти. А отже, дорожній одяг прослужить довше. Особливістю ремонту буде те, що ми замінюємо монолітну плиту на шляхопроводі, а також влаштовуємо новітню гідроізоляцію, яка нам дає можливість в найкоротші терміни влаштувати дорожній одяг і пустити рух по спорудам. Дуже задоволений, що це робиться. Приємно. Чекаємо. Будемо сподіватися, що буде все супер. Щоб не підтоплювало, у Дніпрі почали капітально ремонтувати дощоприймачі. Зараз роботи йдуть на перехресті Січеславської набережної та вулиці Коцюбинського. Там встановлять 4 нові залізобетонні труби, діаметр кожної метр. По них стікатиме у річку дощова вода, що збирається у зливові каналізації в середмісті. Все завершити планують до кінця 2021 року. Після цього зможуть розпочати реконструкцію зливової каналізації під центральним мостом, де через зламаний колектор потопи після кожного рясного дощу. Буде вийнятий старий колектор, на його місце буде встановлений новий. Буде додаткове укріплення підпірної стінки, яка знаходиться, якраз де знаходиться випуск власне, в річку Дніпро. Після завершення робіт, звичайно, це все буде назад загорнуто, буде відновлення
покриття газону, висаджені вже нові дерева замість видалених. Відрізала коси до пояса, аби допомогти онкохворим ровесникам. Шістирічна дніпрянка Аліса обстригла більш як 30 сантиметрів свого волосся, щоб з нього виготовили перуки для дітей, хворих на рак. Коси дівчинки передадуть до благодійної організації, а звідти – новим господарям. Про добру справу – далі в сюжеті. У мене були волоси от такої длини, на мене вирізали, от які вони красиві стали. Ще декілька днів тому шестирічна Аліса мала довге волосся. Руді коси спадали аж до пояса. На стрижці дівчинка ніколи не була, а напередодні 1 вересня вирішила змінити зачіску. Я спросила: «Мама, я хочу постричь волосся». Мама згодилась і записала мене. Аби волосся обстригли не дарма, мама Анастасія запропонувала поєднати приємне з корисним. Я сказала: «Ось, слухай, ми можемо ще й зробити добру справу і віддати твоє волосся там діткам, які хворіють на рак». І вона почала питати багато там, що це таке, що це за хвороба. І я кажу, бо вони лікуються, в них агресивне лікування, і волосся випадає. І вона спочатку вона так не дуже прониклася цим, а потім вона так сиділа, думала і каже: «Я ж люблю своє волосся, от яку. Якщо у якоїсь дівчинки випало, це ж дуже прикро». Щоб коси Аліси пішли на благодійність, довелося відстригти понад 30 сантиметрів. Така довжина – обов'язкова умова. Хотіла до сюди, але треба було 35 сантиметрів. І тому мені прислали чуть-чуть вище, ніж я хотіла. Мені зато тепер не жарко. Я можу ходити розпущена, хвостик смішний. Однак для створення однієї повноцінної перуки потрібно волосся мінімум 3 людей, кажуть перукарі, та дотримання певних вимог. Перше требування – це 35 сантиметрів мінімум. Вони можуть бути окрашені, можуть бути натуральні. Єдине, що потрібно предупредити нас, якщо вони окрашені, то чим вони були окрашені, як давно. Можливо, вони були підвержені яким-то термообработкам, там, да, реконструкція, ботекс там і так далі. Після стрижки волосся, заплетене в коси, передають благодійній ініціативі Hair for Share. Це проєкт, завдяки якому створюють перуки з натурального волосся для онкохворих дітей по всій Україні. Заснували його львівські волонтерки-подружки. Розповідають, виношували ідею з 2007 року. Почали у себе в соцмережах розповідати про те, що ми постриглися і що, якщо я хочу, можу також віддавати волосся. І воно все якось так закрутилось, що от вже 3 роки. Майже 3 роки ми існуємо, вже більше як 2,5 тисячі донорів нам віддали своє волосся, ми вже більше ніж 2,5 сотні перук зробили і віддали. Пакунки з волоссям для перук приходять з усіх куточків України. Хвостики на добру справу надсилають навіть з-за кордону. Маленька Жаліса зупинятися не планує. Вона вже зараз вирішує долю свого волосся, яке незабаром відросте. Аліса, коли волосечка знову відросте, що ми зробимо? Коли волосечка знову відросте, то я його знову обріжу. І що ми будемо з ним робити? Теж завітимо? Щороку в Україні на перуки очікує майже 100 онкохворих дітей. Стати донором волосся може кожен. По Україні є 30 перукарень-партнерів благодійної ініціативи Hair for Share. Саме там роблять безкоштовну стрижку і потім передають волосся до фонду. У Дніпрі це можна зробити за адресою: вулиця Жуковського, 7. Дар'я Пшенична, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Літературна феєрія 3 вересня у Дніпрі відкривається «Букспейс». Це фест рибок у вир письменницької діяльності. Програма розрахована на 3 дні. Для зручності відвідувачів розробили одноіменний застосунок для смартфону. Там буде мапа та актуальний розклад заходів на книжковому фестивалі. Більшість подій відбуватиметься на фестивальному причалі. Там розгорнуть 7 павільйонів, 2 з них для юних дніпрян. Розмови з дитячими авторами, письменницький батл, читання – це лише невелика частина подорожі для маленьких книголюбів. Для дорослих фестиваль стартує під гаслом фокусної теми «Нова близькість». Серед гостей – Олена Стяжкіна, Лариса Денисенко, Оксана Забушко. Автори та авторки цьогоріч шукатимуть нової близькості із собою, іншими та світом. До нас приїде близько 75 видавців, понад 250 різних культурних діячів, авторів, культурних менеджерів, лекторів. І в нас буде відбуватись близько 150 подій. Тобто програма дуже насичена.
В Дніпрі з'явилися гігантські вузли. Скульптуру в такій формі встановили поблизу парку Шевченка на вулиці Яворницького. Назвали її «Всередині». Реакція містян на арт-об'єкт неоднозначна. Що мали на увазі автори інсталяцій та навіщо вона місту, з'ясовував наш Олександр Тущенко. Ось вона, загадкова скульптура. На перший погляд вона схожа на каналізаційну трубу, яку закрутили в вузол. Але насправді невідомо, яка ж задумка самого автора. Це зв'язок. Це 100% зв'язок якийсь. Тобто пов'язання одного з іншим, то що зв'язується. І є нерозлучно. Ну, я так, не можу там озвучити. Дуже складно, не знаю, там, ну, там слово є таке. Яке слово? Воно не дуже хороше. Кожен бачить своє, відповідають містянам автори проєкту. Та задоволені, що досягли мети, бо скульптура має провокувати. Це неке алегорія тої боротьби, яка відбувається з нами і внутрі нас. От така от, через такий от об'єм ми створили ці два елементи. Два елементи, два вузли, висотою більше 2 та 3 метрів відповідно. Скульптура з нержавіючої сталі, вона важить більше тонни, завершує ансамбль каскад зони відпочинку на вулиці Яворницького. Та зона встреч, нижня локація – це тераса сад, слідуюча, потім арт-тераса, которая, то есть там будет такая зона, где, или есть эта зона, то есть такой как ряд скамеек и место, где можно там выступить, провести какую-то презентацию небольшую. Затем терраса солярий, то есть это такие изогнутые лавки, которые вы, ну, наверное, уже видели. Вот, затем детская терраса и терраса для более пожилых людей. Незвичайні інсталяції типові для Дніпра. В місті є безліч композицій, як жіноча туфля поблизу ТРЦ «Пасаж», атлант на Катерининському бульварі, залізна людина на Гоголя, і в кожної з них свій настрій. Ми хотіли його зробити таким чуть-чуть контрастним, таким більш світлим, більш відкритим таким. І при цьому використовувати традиційні матеріали, це як бетон і граніт. Но при этом сделать его более таким светлым, более таким каким-то южным, чтобы попадая сюда, ты как попадаешь в свой отдельный какой-то мир. Як кожен незвичайний та провокаційний проект в місті раніше, вузли, напевне, викличуть у реакції. І мемів довго чекати не доведеться. Олександр Тушченко, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі стартував чемпіонат міста з кульової стрільби пам'яті заслуженого тренера України Олександра Саксаганського. У тирі Дюсошиному родин на влучні змагалися діти, юнаки і дорослі спортсмени. Турнір триватиме 3 дні. За його підсумками переможці представлятимуть Дніпропетровщину на чемпіонаті України. Він відбудеться у Вінниці 6 вересня. Деталі розкаже В'ячеслав Куліш. Що не постріл, то в десятку. Так цілить із пневматичного пістолету 15-річний Іван Мартинов. Щойно він привіз додому 2 срібні медалі юнацького чемпіонату України у стрільбі на відстань 10 і 25 метрів. Проте спортсмен дещо розчарований, зізнається, їхав туди за золотом. На такі соревновання я 3 роки підряд першим становився, а зараз вторим. Хотілося б перше. А так стріляє у мішень 17-річний Олексій Ганжа. На змаганнях у Вінниці йому не вистачило до бронзи лічених очок, розповідає спортсмен. Мені не вистачило 6 очків, щоб не попасти в призи, але нічого, це теж опит, який слід пройти. Олексій – кандидат у майстри спорту України. Його особистий рекорд у стрільбі з пістолету – 560 очок із 600 можливих. У стрільбі з пневматичного пістолету за 1 годину потрібно виконати 60 пострілів. Аби при цьому не затремтіла рука, потрібні неабияка увага і концентрація. На міських змаганнях у рідній спортивній школі обидва спортсмени прагнуть виправити свої помилки і показати найкращий результат. Ці змагання для мене є більше як тренувальні, для того, щоб просто подивитися, на що я зараз способен і які у мене є помилки. Які можна помітити тільки во время зачетів або ж соревновательних моментів. Дівчина із гвинтівкою. Так можна сказати про 16-річну Дар'ю Терехову. У цей спорт дівчина прийшла 2 роки тому і назавжди подружилася зі зброєю, каже Дар'я. Пішла на стрільбу і все-таки понравилось. Також, звичайно, ж і подобається стріляти в звичайних тірах на вулиці, там, де, коли праздники.
Ну вот пришла сюда и поняла, что это мое. А винтовка, она просто как мое продолжение. Дев'ятий традиційний міський турнір пам'яті Олександра Саксаганського – це не тільки початок нового сезону, а й етап підготовки до головних стартів року. А вони вже не за горами, кажуть тренери. Зараз ми зробимо деякі там корективи в техніці, в стрільбі, там ще щось змінимо і побачимо, що з цього вийде. А кістяк, звичайно, кістяк буде найсильніший спортсмен. Турнір у Дніпрі триватиме до п'ятниці. Згодом найсильніші спортсмени поїдуть на чемпіонат України з кульової стрільби. Ці змагання розпочнуться 6 вересня у Вінниці. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Нові старти вже на порозі. Після літньої перерви на Дніпропетровщині знов вийдуть на татамі дзюдоїсти. 4 вересня у Дніпрі стартує обласний чемпіонат серед молоді спортсменів не старше 23 років. Попередні учасниками стануть майже 100 спортсменів. Переможців і призерів визначать 15 вагових категоріях. 8 у дзюдоїстів і 7 у дзюдоїсток. Турнір стане відбірковим і одночасно контрольним стартом перед чемпіонатом України. Зазначимо, в країні й досі діє карантин. Тож змагання пройдуть без глядачів і двома блоками. А незабаром під егідою Федерації дзюдо Дніпропетровщини відбудеться також чемпіонат області серед чоловіків та жінок і чемпіонат області серед спортсменів до 17 років. Ще дві медалі здобули паралімпійці Дніпропетровщини на іграх у Токіо. Срібло виборов Антон Коль у плаванні на спині на дистанції 50 метрів, а легкоатлетка Оксана Бутурчук у бігу на 100 метрів. Загалом на паралімпіаді 2020 спортсмени регіону завоювали вже 15 медалей. Скарбничку національної збірної сьогодні також поповнили Максим Крипак і Єлизавета Мерешко. Крипак став переможцем у запливі на 100 метрів на спині, встановивши світовий рекорд. Спортсмен подолав дистанцію за 57,19 секунди. Для нього це вже четверта золота медаль на змаганнях у Токіо. А Єлизавета Мерешко стала другою у запливі на 400 метрів вільним стилем. Раніше українка виборола два золото, срібло і бронзу. Наразі в активі національної паралімпійської збірної 84 медалі – 20 золотих, 39 срібних та 25 бронзових. І на завершення корисна інформація. 2 вересня трамвай 11-го маршруту завершить роботу раніше. Все через ремонт колії по вулиці Макарова на ділянці від будівельників до Титова. Враховуйте це під час планування поїздок. Ознайомитися з розкладом роботи електротранспорту можна на нашому інтернет-ресурсі opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Якщо ж маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 12 34 854. Гарного вам вечора, залишайтесь відкритим і нехай щастить!